Слава Україні, ставте лайк, коментар, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. Пошкоджений російський військовий корабель Аскольд помічений у сухому доці в окупованому Криму. Аналітики порівняли супутникові знімки від 2 грудня 2023 року та 30 січня 2024 року, де видно Аскольд. Зміну його стані не зафіксовано. Росіяни намагаються приховати пошкодження корабля за допомогою спеціальних споруд. Після удару по заводу затока у керчі ремонт корабля не проводився. Проте заведення Аскольда у сухий док може свідчити про наміри російського керівництва відновити його. Нагадаємо, 4 листопада в окупованій керчі пролунали вибухи. Російські окупанти заявили про роботу протиповітряної оборони, а українські військові повідомили про удар по заводу Затока. Ракеті Сколпи є вже вдалося обійти російську протиповітряну оборону та пошкодити Аскольд. Окупанти планували спустити корабель на воду та вести до складу Чорноморського флоту Російської Федерації у грудні 2023 року. Аскольд був закладений 18 листопада 2015 року на Керченському суднобудівному заводі Затока. Спуск на воду відбувся 21 вересня 2021 року, після чого корабель перебував на випробуваннях.